Добрий день. Мене звати Олена Луцька. Я педіатр та дитячий інфекціоніст клініки «Особливі». Сьогодні я хочу розказати про такий дуже частий симптом, як кашель. Кашель зустрічається у кожної дитини. І я, як педіатр, дуже часто зустрічаюся з такою скаргою. Дитина кашляє. Я би хотіла зразу сказати, що частіше за все кашель супроводжує такі несерйозні захворювання, як гостра респіраторна вірусна інфекція, фарингіт, гострий бронхіт, який найчастіше буває вірусний. І в таких ситуаціях кашель не потребує ніякого серйозного лікування. Достатньо надати дитині такі умови, в яких буде комфортно просто одужати і легко перенести цю хворобу. Потрібно забезпечити дитину достатньою кількістю пиття, потрібно забезпечити достатню вологість повітря, прогулянки на свіжому повітрі, не заставляти їсти, пропонувати, але не заставляти. І, в принципі, цього у більшості випадків буде досить. А як же протикашльові препарати, запитаєте ви? Протикашльові препарати, а також відхаркувальні препарати часто не потрібні, а можуть бути навіть шкідливими. Тому самолікуванням точно не потрібно займатися. Потрібно звернутися до лікаря, і лікар зможе з'ясувати, чи потрібно, чи ні дані препарати. Одразу хочу розказати, що, наприклад, відхаркувальні препарати у дітей до 6 років взагалі заборонені. А як же антибіотики? Повторюсь, найчастіше кашель виникає при гострих респіраторних вірусних інфекціях, а також при гострих бронхітах, що також майже завжди вірусні. Тому антибіотики, як правило, не потрібні. А чи потрібен антибіотик, це теж зможе з'ясувати педіатр. Дійсно, існують ситуації, коли кашель – це симптом якогось серйозного захворювання. Це може бути кашлюк, може бути пневмонія, це може бути плеврит, бронхіальна астма, епіглотит, стороннє тіло дихальних шляхів, і таке інше. Тому обов'язково, якщо дитина кашляє, то потрібно звернутися до педіатра. Педіатр огляне дитину, при необхідності може запропонувати додаткові обстеження і в залежності від результатів або заспокоїти батьків, або призначити вже спеціальне лікування. Ще раз наголошую, що тільки лікар зможе відрізнити серйозну хворобу від стану, який зовсім нічим дитині не загрожує. Коли потрібно звернутися до лікаря негайно? До лікаря негайно потрібно звернутися, якщо батьки помітили так звані червоні прапорці, симптоми, які повинні насторожити одразу. Наприклад, задишка, коли дитина не може вдихнути або видихнути. Ціаноз, поява ціанозу – це зміна шкірних покривів до блідих, голубоватих або навіть синюватого кольору. Це збільшення частоти дихальних рухів з погіршенням загального стану. Це якщо дитина, наприклад, не реагує на зовнішні подразники, не грається, просто лежить. Це будь-який гострий біль у грудній клітці. Якщо ці симптоми поєднуються з кашлем, то обов'язково потрібно негайно звернутися до лікаря. Для профілактики серйозних захворювань, що супроводжуються кашлем, я рекомендую щеплення. Наприклад, щеплення від гемофільної інфекції типу Б запобігає таким серйозним захворюванням, як епіглотит, пневмонія. Щеплення від пневмококу захищає від пневмококової пневмонії, а також щеплення від грипу захищає нас від грипу, а також його грізного ускладнення, як геморагічна пневмонія. Будьте здорові!